Перша антиприза у Дніпрі має успіх. Така форма театральної роботи, коли організатор запрошує до участі у постановці акторів різних театрів, у світі розповсюджена. Але в нашому місті на таке наважилися вперше. Влюблені живуть намного дольше. Таку назву лірична комедія Айвана Меншела отримала у нашому варіанті. Виставу вже бачили Дніпро, Кривий Ріг і Кам'янське. 16 грудня знову побачить Дніпро. Неперевершена Лариса Руснак і зворушливий Євген Шепурняк. Так цих акторів оголошують у ролику. Сьогодні вони в нашій студії. Мої вітання. Добрий день. Мабуть, перше запитання до поважного пана Євгена. Ваша колега у спектаклі дійсно неперевершена? Безусловно. Взагалі всі мої колеги в спектаклі, вони неперевершені. Но Лариса – це особа. Особая стадия, поскольку, во-первых, это большое счастье играть с ней на одной сцене. Ну, а во-вторых, она совершает подвиг, потому что она живет между двумя городами. Я подозреваю, что городов больше, да? Но она живет между двумя городами, между Киевом и Днепром, и везде успевает и украшает своим талантом не только киевские столичные сцены, но и сцену, в данном случае, нашего родного города. Ви обидва заслужені артисти України. Ні, до... Лариса у нас народна. Народна. Да. Вибачте, вибачте. Питання до народної актриси України. Ваш колега по сцені дійсно зворушливий? Можу сказати, що всі мої колеги зворушливі, геніальні. Вони просто чомусь соромляться своєї геніальності, звичайно. Женя, це відкриття для мене. Нічого я не соромлюсь. Звичайно, особливо, особливо зворушливий. Але насправді я хочу сказати, що для мене величезне задоволення, величезне щастя працювати з такими акторами дніпровськими, які, ну, там ми говоримо про народну артистку, заслужену артистку, але я вважаю, що звання вже давно пора відмінити. Ти теж так вважаєш? Так. Але справа не в цьому. Справа в тому, що в Дніпрі настільки жива атмосфера серед того, що я пізнала тут. Актори не просто геніальні, а супергеніальні, тому що вони не просто працюють і віддаються роботі, вони професійні, вони не шкодують свого часу і не шкодують свого серця, душі для того, щоб втілити те, що вони хочуть втілити. Євгене, ви увійшли до трупи пізніше, як кажуть, українською прожогом. Так красиво сталося... ви сказали, так прожиг. Ну, так сталося, що перший виконавець чоловічої ролі захворів, так? Так. І от наскільки вам було складно входити вже в готову канву? Хто допомагав? Во-первых, ви уверены, що я должен обо всем рассказывать? Да, это тяжело. Это тяжело прежде всего, потому что это, в общем-то, и это не мой жанр. Я артист эстрады, и этому жанру я посвятил, страшно сказать, 35 лет своей жизни. Я очень давно не выходил на театральную сцену, поэтому для меня это новый опыт. В этот новый опыт спасибо, что я вхожу с очень благожелательными, талантливыми коллегами, которые, в общем-то, они меня подхватили и пронесли. Но войти в спектакль, который уже готов, конечно же, трудно, поскольку нет двух одинаковых актеров. Каждый пытается играть по-своему. Да, собственно говоря, мы и не можем играть одинаково. Мы все совершенно разные. Да и тема такая достаточно тонкая. Это любовь, любовь осенняя, любовь людей уставших. И пьеса тонкая, и линию нужно свою протащить по спектаклю. А мой формат – это вот 4 минуты, короткий секс со зрителем, и на этом заканчивается, дальше начинается новый акт. Я не побоюсь этого слова, искусство. С удовольствием я вошел в эту воду, и я надеюсь, что она для меня будет теплой. Ну, я могу додати, что Женя вийшов дуже органично. Просто так, бо ми знайомі були вже 100 років. І це дуже комфортне існування поруч. Я не знаю, Женя говорить про якусь різницю, але Женя абсолютно в жанрі, в виставі. Ну, і вистава антрепризна, але вона репризна. І це близьке до Жені дуже існування. І тому я думаю, що все дуже органічно. Навпаки, Женя піддав такого, знаєте, трошки ще жару, вогню, вуглю, може би, я б сказала так, якоїсь живої, і, ну,
зовсім по-іншому зазвучало. Володя прекрасний, але зараз весело по-іншому. По-іншому. Ну, до речі, не можу не спитати, а як стан пана Володимира Живури? Каже, що добре, я вже сподіваємося на те, що Володя вийде. Ми надіємося, що він вернеться. Повернеться. У нас буде дві вистави. Буде два спектакля різних, два різних актера, це ж інтересно. Добре, ну, цю п'єсу критики називають цвинтарною комедією. Ну так, і наскільки мені довелося чути після вистави у Дніпрі, дехто зі сльозами виходив і не лише від сміху. Так? Так. Прокоментуйте. Там поруч сміх і сльози, бо йдеться про вдови, які оплакують своїх покійних чоловіків і паралельно закохуються в цього прекрасного одного, який теж з'являється на цвинтарі. Ви розумієте, чому я вийшов в цей спектакль? Прелесна, я не знаю, як це називати, комедія чи трагедія. Вона в нас називається лірична комедія. Лірична комедія, ну, дійсно, тому що, насправді, п'єса о любові. Понятно, що лінія починається, да, на цвинтарі, на кладбище, но все это очень трогательно. Вот это, наверное, самое главное слово, правда? Ну, дивіться, ваш герой, м'ясник Сем, він з трьох удовиць обирає, ну, не найкращу, так? Чому? А можливо, найкращу. Хто вам сказав? Найкращу? Це його відчуття, так? Ну, не найяскравішу, я би сказав так. Тут є два нюанси. Во-первых, это не он выбирает. Это обстоятельства его выбирают. Во-вторых, каждый выбирает по себе. Женщину судьбу дорогу. Совершенно безусловно. И что значит лучшее для кого-то? Лучше вот это, для кого-то это. Он выбирает то, что ему ближе. Хотя в любви нуждается каждая из трех. Нуждается и заслуживает любви, потому что жизнь, она продолжается. Вот мой персонаж, он говорит, что человек, я всегда готов начать новую главу, потому что жизнь – это книга. Я всегда готов начать в этой книге новую главу. Правда? Вот это правда. Вот он живет в ожидании этой главы и, безусловно, очень боится. Но обстоятельства его подталкивают, ну, к одной из них. А что, мог выбрать и другую? Они все прекрасны. Если бы он мог, он на всех бы троих женился. Почему нет? Вот у меня больше слова «мясник» нет. Тут веселит. Я честно говорю, вот как играть мясника, значит, как играть саранчу, я не знаю. Но прежде всего, наверное, он человек. Но там есть нюансы, которые показывают, что профессия, он действительно... Профессия, да, мясник. Я думал, я вот правда думал, мы редко, но радостно встречаемся. Я вот себе думал, чем порадовать своих партнерш. Или партнерес, по-русски правильно, партнерес. Да, чем порадовать? Подумал, может быть, в последней сцене, лирическая сцена объяснения любви, может быть, он придет прямо из магазина в окровавленном фартуке и с топором. И, может быть, я вот когда мы уже разыграемся, я надеюсь, что у этого спектакля будет долгая жизнь, вот я какой-нибудь такой подарок им, вот такой трогательный человек, можно очки еще надеть, такой он... Женя, думаю, вот это ты порадуешься, ты Нет, я такое тоже. Вот это вот как бы его профессию подчеркнет. Спектакль – это всегда игра. И если партнеры играют и играются, тогда получается результат. Правда? Ну, добре. Ну, це зрителі повинні побачити, Лариса, вони повинні прийти. Обов'язково. Не правда, це повинні прийти. От дивіться, 16-го буде вистава, і кажуть, що вона буде особливою, з благодійним відтінком. Ну, майже все, чого торкається Олена Володіна. Отже, ви маєте змогу для кожного, хто нас зараз бачить, запросити. Ну, я можу сказати, що завдяки Олені Володіній, власне, все це і відбулось. Вона такий двигун. Вона зібрала все це, і завдяки її зусиллям і якійсь неймовірній енергії, сонця, тепла, добра, серця, все це є і все це живе. І воно, я б сказала, що воно починає жити. Більше того, Олена, вона 9 років, по-моєму, займається благодійністю, і вона волонтер, і завтрашня вистава буде благодійною. Ми збираємо кошти для дітей в онколікарні на 19-те. Миколай мусить принести. І там готуються солодощі якісь, які будуть продаватися. І кошти від цього ми передамо в
в лікарні. Ну, тобто, наскільки я розумію, два в одному. І цікава вистава, і добра справа. Так. Ну, це традиційно для, для Дніпра. Так. І дійсно то, к чому прикасається Леночка Володіна, яка грає, одна із вдов на сцені. Вона прекрасна актриса. Вона прелесна актриса. Кстати говоря, Ларочка, я думаю, що ти присоединишся. Я хочу сказать, что, может быть, благодаря вот этой энтерпризе, она первая в городе Днепр, это первая энтерприза, другие города идут впереди. Мы впервые. Благодаря этой энтерпризе, может быть, зрители Днепра и других городов Украины смогут познакомиться с актерами, которые, может быть, находятся немножечко в тени, которые редко появляются на экранах телевизоров, которые редко снимаются в кино не потому, что они хуже. Каждая из этих актрис это свой мир, это свое лицо, это свой особый талант. И своя родзинка. Это своя изюминка. Я надеюсь, что вот с ними познакомится более широкий круг зрителей. Запрошуйте. Запрошуємо. Я думаю, що кожен, хто прийде на цю виставу, не пошкодує, тому що це енергія особлива, це щирість, відкритість, радість – це комедія. Дорогі дніпровці, ми чекаємо вас 16 декабря во дворце машиностроїтелів на перший антрепризний спектакль в Дніпрі «Влюблені живуть немного дольше». Ми вас дуже чекаємо. Ми обіцяємо, що для вас буде багато відкриттів. Ну, а крім того, поучаствував посильно в этом вечере, вы, естественно, окажете помощь детям с онкологическими патологиями, поскольку спектакль этот еще и благотворительный. Дякую, что нашли смогу. Ну, а нашим глядачам нагадаю, что у гостях у нас была народна артистка Украины Лариса Руснак и заслуженный артист Украины Євген Шепурняк.